Івано-Франківський університет права імені короля Данила Галицького випустив магістрів, 20 випускників економічного факультету спеціальностей «Фінанси і кредит» та «Облік і аудит» отримали дипломи. З них 60% уже працевлаштовані, розповідає Тарас Івашків, декан економічного факультету. Успіхом працевлаштування наших студентів є те, що вони проходять реальну практику у провідних підприємствах, інноваційних підприємствах нашої області та інших регіонів. Крім того, наші студенти наступний рік мають можливість проходити практику за кордоном. Більшість студентів щодо отримання диплому магістра працюють на різноманітних посадах за спеціальністю. Відтак, деякі з випускників встигли усвоїти навики бухгалтера, помічника економіста, фінансового аналітика. Професія фінансиста затребувана і достатньо відповідальна робота, зізнаються випускники. Дуже радію обраній своїй професії, ну і відповідно, оскільки вже працюю і бачу себе в майбутньому успішним фінансистом, економістом, майбутнім держави. Дуже хороший, дружній, чудовий колектив, дуже приємно навчатися, дуже хороші студенти, дуже хороші викладачі, з розумінням ставляться до кожного студента, індивідуальний підхід до кожного студента. Таким чином, кожна людина, яка навчається в цьому університеті, має можливість сповна себе реалізувати. З нового навчального року на економічні факультети набиратимуть абітурієнтів на такі спеціальності, як облік і оподаткування та фінанси, банківська справа та страхування.